профессиональный валанчик, он перьевой, из 16 гусиных перьев. То есть это произведение искусства. А взагалі бадмінтон у Херсоні – це екзотика, ділиться Ірина Попова, тренер з бадмінтону та багаторазовий чемпіон Криму. Після анексії півострова спортсменка переїхала до Херсона і разом з напарницею вирішили популяризувати цей рухливий вид спорту тут. А найголовніше – прищепити любов до бадмінтону дітям. Ідея прийшла, тому що во многих регіонах України бадмінтон зараз дуже серйозно розвивається. Це і Ніколаїв, Дніпропетровськ, Дніпр зараз, да? Харків, Київ, Одеса, Львов, Винница. В Херсоне бадминтон, к сожалению, не то чтобы не развит, о нем даже никто не знает. У нас серьезное намерение, действительно, мы хотим воспитать настоящих чемпионов. Да. Ребята замечательные сейчас, вот, да, мы подобрались. Замечательно, они очень стараются. Мы всего полтора месяца тренируемся, а вы видите, что они уже могут. З 1992 року бадмінтон став олімпійським видом спорту. Популярність бадмінтону шириться світом. Зараз це другий за поширеністю від спорту у Європі, який поступається тільки футболу. У країнах Сходу бадмінтон – це спорт номер один, обов'язковий для дітей шкільного віку. Херсонські діти теж залюбки опановують цей новий для себе вид спорту. Спортсменки зізнаються, що довго не могли знайти для себе тренувальну базу. Усі спортивні зали навчальних закладів вже зайняті або футболом, або бойовими мистецтвами. Але найважче все ж таки бадмінтоністкам видається сам процес тренування дітей. По-перше, робота з дітьми дуже цікава. Я по професії взагалі не зв'язана з роботою з дітьми. Для мене це взагалі дуже великий новий опит. Бадмінтон – вид спорту з перспективою довгострочною. І одразу ти результатів від дитини, ну як би ти не старався, ти не отримаєш. І дуже багато треба душевних сил вложити в своє душевне самочувствие, рівновесі, щоб просто так ізо дня в день приходити на тренування, осваювати ази техніки, передвіження по площадці. Знаю, що скоро результатів ти не отримаєш. Бадмінтон – це дуже швидкий та рухливий вид спорту, під час якого задіяні всі групи м'язів. Оскільки око повинно весь час слідкувати за валанчиком, у гравців покращується зір. Лікарі відмічають оздоровчий вплив бадмінтону на роботу серцево-судинної системи. Діти ж сприймають бадмінтон як цікаву гру з воланом та ракеткою. Я бадмінтоном займалася вже 2 місяці. Більше всього мені подобається підкидування воланом. Мене привела сюди моя мама, це була її ідея. Мені більше всього подобається на бадмінтоні, чим на вольній боротьбі. Тому що на бадмінтоні краще. Тут можна грати. Спасибо бадмінтону, я себе чувствую здоровіше і спортивніше. Наступного року Ірина Попова та Тетяна Шпакова повезуть своїх маленьких підопічних на справжній турнір з бадмінтону. Тренерки зазначають, без досвіду змагань діти не зможуть продовжити рости як спортсмени. Дійсно, бадмінтон – дуже азартна гра. І ми теж не втрималися та взяли у руки ракетку. Адже приклад дітей надихає. Приєднуйтесь і ви. Юлія Данилевська, Ігор Галенкевич, телеканал «Херсон Плюс».